спочатку поставив руки за спиною, потім тримав її за ручку. Ось так, ось так. На носочки і хлопаю. І охотимо дівчинку. І пішли за руки два рази. І знов робимо ось так. Треба підготувати костюми. Сорочку, штани і туфельки гарні. Це буде віденський бал, і ми готуємо з дітками, нашими янгулятками, так називається наша організація, готуємо французький вальс. І, ну, взагалі їм вже подобається, вони вже такі артисти в нас. І ми готуємось до балу, який буде організовувати Волинська єпархія, відділ місії соціальної допомоги дітям. Ось, це буде 19 лютого в палаці учнівської молоді. І це такий наш вальс. Вальс від янгулят буде. Thank you.